Вітаю всіх, слава Україні! Приїхав я вже туди, куди мав приїхати, тепер я в строю разом із своїми побратимами. Написав я сьогодні пісню про свого друга, побратима, родича. Це Олександр Склярук, який є жителем міста Кисмань, з Кисманщини. А проживає він зараз в Заставні. В Заставні він одружився, у нього гарна, симпатична дружина. Він воював у Бахмуті в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, це бойова бригада, служив він в 2-му батальйоні, тобто він був постійно на нулю. У нього зараз загинуло там дуже багато друзів, знайомих, він отримав поранення, і зараз він просто на реабілітації від поранення. Ну і хочу заспівати таку невеличку пісню, яку я написав про нього тільки що. Десятці гірсько-штурмові був другий батальйон. Сашко Склярук служив у батальйоні тім. Їх кинули під Бахмут, всіх прямо аж на нуль. Під зливу вогняну снарядів міг та куль. І ось почався грізний бій, це Вагнер наступав. Пригожин щевика, як м'ясо їх кидав. Тому бої нерівні під Бахмутом ішли. Поранені в бою, та мертві в нас були. Тримайся, Олександр, тримайся, друже славний, за тебе ми усі тримаєм кулаки. За мужність, героїзм, ти шани, друже, вартий, бо ж хто був на нулі, то всі є козаки. Та ось поранення в бою під Бахмутом отримав. І нас Сашко тепер в лікарні ось лежить, бо ж москалів лихих він в Бахмуті там стримав. Та серце помстою на ворога кипить, бо ж він з козацької сім'ї швидко встав на ноги. І вже готовий йти і далі уперед, готовий воювати з ворогом і далі. І це є перемоги Сашкової секрет. Тримайся, Олександр, тримайся, друже славний, за тебе ми усі тримаєм кулаки. За мужність, героїзм, ти шани, друже, вартий, бо ж хто був на нулі, то всі є козаки. Десятці гірсько-штурмовій був другий батальйон. Сашко Склярук служив у батальйоні тім. Їх кинули під Бахмут, всіх прямо аж на нуль. Під зливу вогняну снарядів мін та куль. І ось почався грізний бій, це Вагнер наступав. Пригожин щевика, як м'ясо їх кидав. Тому бої нерівні під Бахмутом ішли. Поранені в бою, та мертві в нас були. Тримайся, Олександр, тримайся, друже славний, за тебе ми усі тримаєм кулаки. За мужність, героїзм, ти шани, друже, вартий, бо ж хто був на нулі, то всі є козаки. За мужність, героїзм, ти шани, друже, вартий, бо ж хто був на нулі, то всі є козаки. Ну тут не було умов, як нормально виконати. От я читав з листка, а тут сильний був вітер, листок отако загинався. Ну, одним словом, умов тут не було. Ну, але це така пісня про мого друга, родича, побратима Олександра Склярука із Кисманя. Слава Україні, ми переможемо!